Ще наприкінці травня п'ятеро друзів пішли на зрошувальний канал неподалік міста. Хлопці хотіли пострибати з мосту, хоча й знали, що купатися там заборонено. Заборонено купання. Тут дуже небезпечний берег, невідоме дно, ніким не осмотрено. Далеко дуже відстань від населених пунктів і пунктів швидкої допомоги. Стрибнувши у воду з мосту, 15-річний Ігор не з'явився на поверхні. Друзі одразу пірнули за ним у воду. Метра 2,5 була глибина, одразу, наверное, 10-го ми його знайшли. Ну, нырнули його, спочатку взяли під голову, потім все тіло і на плити витащили. Витащили все вместе, зробили на плитах искусственне дихання, масаж серця, паралельно визвали скорую, винесли його на мост, положили на бок, щоб йому не так було тяжело дихати. Ігор тиждень пролежав у комі, ще два у реанімації. Тепер його виписали з лікарні. Та попереду довга реабілітація. Хлопець має носити на шиї корсет, аби краще відновлювався пошкоджений хребет. Батьки ж не втомлюються дякувати за врятованого сина. Я б, мабуть, розтерялась. Я б не знала, що робити. Ну, а тут ребята, 9 клас, ну, то есть, вообще, молодці, герої. Я вже їх всіх обнімала, цілувала, говорила, що... Ігорю сказала, говорю, от своїм друзям обязан життю. Два дні рождення будемо відмічати. Большое їм, звісно, спасибо. Я думаю, я б в такій ситуації, звісно, розтерявся. Але тепер нас зв'язує не просто дружба. Я ребятам обязан життю. Юних героїв відзначили і запорізькі рятувальники. Хлопців нагородили грамотами і подарунками, а також запросили вступати до вищих навчальних закладів ДСНС, аби приєднатися до Української служби спасіння. Тимаковым.